А в наступному випуску супер уже тепер бабусі ми побачимо колоридну, народну, супермодну бабусю, яка за етнічні традиції, яка навчає дівчаток готувати, кулінарити разом з нею. Доволі мила, проста, весела жіночка, яку за її традиційність будуть гнобити, що вона не модна, що вона якась там непопулярна, не гламурна. Але в цьому її фішка, такою повинна бути бабуся, вона мені, до речі, сподобалась більш за все. Вона зберігає народні традиції, колекціонує народні мистецтва, там ложки якісь вирізблені, всі в неї в вишиваночках. Коротше, така традиційна, класична, по-своєму сільська, але хороша бабуся. А ви на каналі «Огляді» від Оксани Гетьман. Підписуйтесь і до нових зустрічей!